Пригоди хасидів в Україні продовжуються. Третю добу вони живуть на кордоні України та Білорусі. Наші прикордонники їх годують, але в Україну не пускають. Найбільш сміливі та безглузді візитери намагаються прориватись в Україну лісами та болотами. Подробиці за мить. Даний громадянин порушує державний кордон. Був затриманий. До святині крізь болото. Один з паломників хасидів намагався самотужки пройти крізь зачинений кордон. Відповідно, нього складені документи. Затриманому заборонили в'їзд до України строком на 5 років. Усім, хто буде намагатися незаконно перетнути кордон, буде заборонено в'їзд на територію України. Ситуація у пункті пропуску Нові Яриловичі залишається напруженою. Все, що вам потрібно, ми будемо вам допомагати. Завжди підтримувати, але дотримуйтесь порядку. Такі самі спроби прориву прикордонники відмічають і у пункті пропуску Дойськ Волинської області. Ми закликаємо паломників поважати український закон та не провокувати ситуацію на кордоні нашої держави. Зазначив Арсен Аваков під час зустрічі з Натаном Беннуном, президентом Міжнародного благодійного фонду імені Рабі Нахмана. Проте офіційний Ізраїль не залишає спроб врегулювати ситуацію. Тож звернулися до президента Зеленського із проханням зробити виключення для тих паломників, які застрягли на кордоні. Якщо зараз роблять виключення, то тисячі людей буквально зірвуться з місць, і це буде справжнє стихійне лихо. Адже якщо зараз це поодинокі випадки перетину кордонів, то вони можуть стати масовими. Тим часом з'явилася інформація, що серед самих паломників, які вже дісталися Умані, виявили хворих на COVID-19. Більше 400 хасидів вже зробили тест, поки підтвердився в 10. Вони знаходяться в готелі, які виділили братславські хасиди для проходження самоізоляції COVID-позитивних паломників, в яких перебіг хвороби знаходиться в легкій формі. Там знаходиться Умань Emergency Clinic. В ній працюють 20 лікарів. Є сучасна лабораторія, і, на мій погляд, ситуація на сьогодні контролюється. Загалом приблизна кількість людей, які наразі перебувають в Умані, складає понад 2,5 тисячі. Втім, попри заборону в'їзду в Україну для іноземних громадян, прикордонники відмічають прибуття все нових паломників.